Ризикуючи власним життям, вони рятують життя інших. Своє професійне свято цими днями відзначили і залізничники. Машиністи, провідники, диспетчери та усі ті, хто працює на залізниці, без перебільшення – герої. Люди, які попри обстріли їхали в саме пекло, аби звідти вивести людей. До Дня залізничника наша Ольга Величко зібрала ексклюзивні історії, які водночас і торкають, і розбивають серце. Перші герої сюжету – це бригада провідників евакуаційного потяга. Залізничники, які з Покровська до Львова вивозили за одну дорогу кілька тисяч людей. Зазвичай вагон перетворювався на ковчег Ноя і вміщував до 300 наляканих пасажирів. Доброго дня! Доброго вітаємо дня. Вас! Ми зустрічаємо начальницю евакуаційного потяга пані Тетяну по обіді на пероні. Я вже 6 місяців працюю на цьому рейсі. Перший рейс, куди рушила її бригада у березні, був Покровськ. Уламки в Покровську я бачила на пероні, були уламки, були посічені вікна, посічений фасад вокзала. Тетяна каже, по прибуттю не могла повірити очам. Їхній потяг буквально обліпили сотні наляканих людей. Жінки, чоловіки, старенькі буквально кидалися у вагони, аби тільки не залишитися під вибухами. Та найстрашніше було слухати про війну від дітей. Їхала сім'я з Лисичанська, дитина 6 років. Цей маленький хлопчик каже, у мене на... Каже, я бачив, як друга його розірвало. Це розповідає мені дитина 6 років. Їхній потяг порятунку видають вікна. Наші реалії такі, заклеєні вікна, ось, задля безпеки. Тепер так, це так їздить. Провідник евакопотяга Станіслав згадує, як це було в перші тижні війни. До зрівняння підійдуть кільки в банки або шпроти, щось таке. Отак от, 280. Десь. Заходьте, будь ласка, гості рідні. Отак от, 12 тут, 12 тут, 12 тут, 12 отак, 12 отак. От і ще отак от, собачки, кошечки. Все, що можна було, оце Ноєв ковчег був такий. Практично без свіжого повітря, тепла, світла. 300 пасажирів в одному вагоні перетворювались на одну сім'ю. Ділилися водою, заспокоювали один одного. Людей відвіз, а далі на себе вже не хватило. Порати себе часу не мали, каже провідник. А ще ж були і такі пасажири, які самотужки про себе подбати не могли. Отак от бабушок та дідушок водити до туалету. Пісяти, какати з ними. Де беруться сили? Я вірю в перемогу, я вірю в наші збройні сили, я вірю, що перемога буде скоро. Покровський потяг вкотре рушив за людьми на Донеччину. Доброго вечора вже. Ще раз раді вас бачити. За півгодини до 20-ї на вокзал Дніпра прибуває евакопотяг. Вже з пасажирами. Бригада залізничників привезла людей. Наляканих, деяких травмованих, але врятованих. Єлі втекли оттуда. Нам предлагали нам на Ростову виїжджати. Ми сказали, прийде Україна, ми поїдемо на Україну. Російські солдати предлагали виїжджати, ми сказали, ми не поїдемо. Прийшли наші хлопці і нас, спасіба їм, вони вивезли нас. Спасіба нашим солдатам, низький уклін їм, ангелам життя, всім людям, які нам допомогли та годували нас. Оставили. Великий уклін. Дай Бог їм всім здоров'я і цьому потягу, всім працівникам, всім, щоб ми вижили з цього аду. Расисти пускали на нас і гради, і авіацію, і фосфор. В очах цих людей біль та страх. Ракети над головами літали, розривалися рядом буквально. Стекла. В квартирі у нас ні одного стекла. Балкон в місті з рами вилетів. Провідники намагаються заспокоїти та обігріти. Може, хтось чайку бажає або кави? Страшно саме, як нічого не стріляєш. Ото страшно. Ще й огород убирали. Щось. Під обстрілами? Щось старалися робити. Чеснок, лук було. Картошку не успіли. То труд, то по осені садилось. То потрібно збирати.
Попереду у них шлях до Львову. Провідники обігрівають вагон, готують чай, підтримують словом. На когось на кінцевій зупинці чекають рідні, хтось просто їде в нікуди. А провідник Станіслав, як відвезе людей, чимдуж поспішатиме до своєї домівки. Попасти додому і почувати собаку рідну. Прямо в пузо, рожеве. Так, французька буйка, Буся. Ось вона моя Буся. Моя маленька радість. Евакопотяг вирушає. Попереду перемога. До зустрічі в мирному Покровську та Дніпрі. Мирного неба над головою. З евакуаційного потяга Ольга Величко, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».